Вперше за останні 15 років у Бразилії випав сніг. Найхолодший за останні десятиліття циклон, що прийшов з Антарктики, викликав рясні снігопади більше, ніж в 100 містах на півдні країни. У штаті Санта-Катерина побито температурний рекорд. Там термометри показали мінус 8 градусів за Цельсієм. Хоча зараз у південній частині півкулі зима, але зазвичай стовпчик термометра не був нижчий за позначку 0. Зараз одразу в декількох районах Бразилії 8 градусів морозу. Для багатьох жителів країни, які до цього сніг бачили тільки по телевізору, це справжня подія. З деякими населеними пунктами країни через рясний снігопад перервано дорожні сполучення. У них оголошено режим надзвичайного стану. В результаті автомобільних аварій на зледенілих трасах загинули 2 людини. За прогнозами синоптиків, сувора зима простоїть в південних штатах Бразилії до наступного тижня.